вітаємо з України в прямому етері новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. У Павлограді визначили розмір компенсації містянам, будинки яких зруйнувала чи потрощила російська ракета. З обласного і місцевого бюджетів виділили 15 мільйонів гривень. Від смерті його вберегла гілка, а гумор лікує краще за будь-які пігулки. Боєць Нацгвардії Максим Голуб на передовій з перших днів Великої війни. Підтримували путінський режим і виправдовували агресію РФ проти України. На Дніпропетровщині повідомили про підозру трьом колаборантам. 4 безкоштовні поїздки на місяць. У Дніпрі з початку повномасштабного вторгнення РФ соціальним таксі скористалися понад 2000 дніпрян і переселенців. 4 золоті, 4 срібні та 5 бронзових. Дніпровські дзюдоїсти здобули 13 медалей на чемпіонаті України у Львові. І про це та інше більш детально. У Павлограді визначили розміри компенсації для містян, будинки яких зруйнувала і потрощила російська ракета. Місто продовжує оговтуватись від ворожого обстрілу 16 лютого. Тоді російські окупанти поцілили ракетою по домівках мирних жителів. Смертоносний снаряд забрав життя літньої жінки. Ще 8 людей постраждали. У приватному секторі міста понівечено понад півсотні будинків. Збитки на мільйони гривень. Як Павлоград приходить до тями після ракетної атаки російських терористів – далі. Далі в сюжеті. У них двох'ярусна кровать. Тут наверху лежав менший Артурчик. Єгорчик тут був. Вся стіна і збите стекло. І я не знаю, як вони залишились живі. Я не знаю. Пані Любов, не стримуючи сліз, показує, що залишилося від донедавна затишної оселі родини її сина. Від частини прибудівель не залишилось навіть фундаменту, говорить жінка. Це їхня була кухня. Це ванна. Тут вони зустрічали нас, друзів, внук зустрічав, діти друзів зустрічали. Ми любили тут все время сидіти. Тепер його немає. Все розрушено. Того дня ворожа ракета ледь не поховала під руїнами всю родину її сина. Уламки заблокували вихід, тікали через вікно, пригадує той страшний день пан Сергій. Це сталося вночі, приблизно у 3-й годині. Ми відпочивали, вся сім'я була вдома. Ми з дружиною були в одній кімнаті, двоє дітей наших були в іншій кімнаті. Коли стався вибух, всі були перелякані, шоковані. Забрали дітей, чудом всі залишилися живі. Зараз родина Сергія живе у батьків. Що робити з напівзруйнованою оселею – не знають. Будинок в аварійному стані, все майно знищене. Він сам заробив на той мотоцикл, але, на жаль, він згорів. Це, як то кажуть, в зрівнянні з тим, що ми вижили, це нічого, але це все, що у нас було, вкладено дуже багато сил. Душі було дуже багато мрій і надій, які рухнули за одну секунду. Ворожа ракета поцілила по домівках жителів Павлограда 16 лютого. Тепер купи будівельного сміття замість теплих кімнат в десятках осель мирних мешканців. Ми розділили на три категорії. Перша категорія – це от такі будинки, які взагалі не підлягають відновленню, або підлягають повному капітальному ремонту. Друге – ті, де є можливість поточного ремонту. І третє – це незначні пошкодження, де шибки там можна відновити. Тобто ті власники будинків, які повністю знищені або непридатні для житла, вони отримують по 600 тисяч. По підрахункам, фактично збитки задано приблизно на 15 мільйонів, проговорили, вирішили, що половину всіх збитків бере на себе місцеві органи влади і половину надаємо ми. Павлоград уже тиждень оговтується від ворожого обстрілу. Російський снаряд понівечив у місті понад 60 будинків, травмував 8 людей та забрав одне життя. Ніколь Савченко, Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
А Кривий Ріг коштом міського бюджету придбає квартири містянам, які також втратили житло через ракетний удар РФ. Про це повідомив начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. За трикімнатну оселю виплатять від 787 до 813 тисяч гривень, а за двокімнатну – 759 тисяч. Згідно з експертною оцінкою, це відповідає цінам у Тернівському районі Кривого Рогу. Усі необхідні документи вже оформлені, і наступного тижня допомога буде спрямована безпосередньо постраждалим. Одна з квартир не була приватизована, тож у цьому випадку людям нададуть муніципальну квартиру та кошти на ремонт. Нагадаємо, 16 грудня 2022 року російські окупанти завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Через це були повністю зруйновані 9 квартир у багатоповерхівці по вулиці Каштановій. За словами начальника військової адміністрації міста, люди подали документи у Дію на отримання компенсації від держави. Проте гроші нададуть після війни. А житло людям потрібне зараз. Стерти націю. У Києві презентували польський фільм про те, як росіяни знищують українську культуру. Там кадри зруйнованого музею Сковороди, бібліотеки у Чернігові, університету у Харкові, опаленої минори у Дробицькому Яру на Харківщині. Прем'єра пройшла в Національному музеї Голодомору геноциду і стала частиною проєкту «Пропаганда, яка вбиває». Кадри у стрічці зняти польським режисером і журналістом Томашем Гжевачевським, який зараз перебуває на Донбасі. У фільмі «Стерти націю» практично немає пояснень і коментарів журналіста. Усе розповідають люди і фіксує камера. У титрах вказано, за рік агресії РФ лише за офіційними даними зафіксовано понад 1100 фактів знищення російськими військовими української культурної спадщини. Це музеї, театри, археологічні пам'ятки, культові споруди, навчальні заклади. Кількість зруйнованих об'єктів зростає з кожним днем, а ситуація на окупованих територіях і в населених пунктах, де тривають бої, взагалі невідома. А ще окупанти вивозять музейні колекції, що є порушенням всіх норм міжнародного права. Зазначимо, фільм перекладуть 6 мовами. 365-й день Великої війни, і рівно стільки ж він на фронті. Максим Голуб з першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну воює. Хлопцю 24, він боєць Нацгвардії. Обороняв Донеччину та Харківщину. А в боях під Кремінною, що на Луганщині, захисник був на волосині від смерті. Відбувся контузією. Як життя військового врятувала звичайна гілка та чому гумор лікує краще за будь-які пігулки, захисник розповів нашій Ользі Величко. Із посмішкою та не без приколів він розсікає на велосипеді просто біля окопу. Всім доброго дня, панове! Не втрачає оптимізму він і зараз. Піднятися, сказати, ну, промазав, постараюся ще раз, може, вийде. Максима на лікарняне ліжко відправив 4-й день лютого. Це було під Кремінною. Тоді, каже, як і зараз, на Луганщині йшли запеклі бої. Вони саме стояли в окопах, тримали оборону. Як раптом... Вистояв на колінах, готувався до стрільби. Побачив, як про звідки, це було як в замедленому виді, летить граната. І коли вона летіла, замість того, щоб залетіти в окоп, вона вдарила світочку десь як палиця це, і перелетіла на другу сторону брустера. Якраз ця веточка маленька і спасла життя не тільки мені, а й товаришам. Там знаходилось нас около 4 якраз тієї місцевості окопа, де летіла та граната. І так би всіх би 4 і зацепило. Те, що його та побратимів врятувала звичайна гілка, називає дивом. Рашисти ж, каже Максим, боялись не лише вогневих відповідей ЗСУ, а ціпеніли від самої думки, що наші поруч. Буквально в 5 метрах він підійшов і не бачив, що ми вже за ним наблюдаємо. Вони думали, ми їх не замітили, не дивимося за ними нічого. Коли він вже повернув лице, побачив, що я на нього дивлюся, то він просто побліднів. І це було аж смішно. Контузія – це перше ураження Максима за час війни. Поступив він в стані середньої важкості, отримав вибухову травму, акуберотравму. З 5-го дня стацлікування він мене підганяв і просив швидше його лікувати, щоб йому вже опять повернутися до своїх хлопців, про яких він неодноразово розповідав. Такого, як Максим Сергійович, чесно скажу, перше бачила з таким наполегливим бажанням. Рветься у бій знову і знову, бо, каже, з дитинства мріяв стати військовим. Повністю мати мені розказала, що постійно бігав, кричав «піду в армію, піду в армію». Потім ще як в школі учився, з товаришем сиділи, з другом так відпочивали, там чай, тортик сиділи таке. І казав йому, що підросту, підійдуть года і піду на фронт, якщо треба буде воювати.
І недавно були з ним, як зв'язувались по мобільному зв'язку, балакали. Він каже, питав, що я, кажу, воюю. Він каже, помниш, ти там тоді казав, що от підеш? Він каже, пішов, каже, пишаюсь з тобою. Зараз Максим одужує, лікарі його вже готують до виписки. Боєць каже, мріє якнайшвидше побачити маму та рідну Василівку на Сумщині. Ми ж з ним вийшли прогулятись на свіжому повітрі. В палаті залежався вже чотири стіни, аж нудно стає. А думками він вже на фронті, аби якнайшвидше наближати омріяну перемогу. Після перемоги ми з товаришами соберемось, відпразднуємо, це добре. Ольга Величко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Підтримували путінський режим і виправдовували агресію РФ. На Дніпропетровщині викрили чергових колаборантів. Трьом проросійським агітаторам повідомили про підозру за двома статтями. Колабораційна діяльність і визнання та виправдовування збройної агресії РФ проти України. За даними слідства, мешканець Павлограда через власний акаунт у забороненій соцмережі неодноразово розміщував публікації із запереченням тимчасової окупації частини українських земель. А двоє проросійськи налаштованих дніпрян систематично поширювали у мережі матеріали, що схвалювали збройну агресію РФ. У дописах чоловіки підтримували проведення так званої спецоперації та називали тимчасово окуповані території звільненими від нацистського режиму. У підозрюваних вилучили мобілки та комп'ютери із доказами протиправної діяльності. Співробітник підприємства зі сфери пасажирських перевезень мав російські корні і, не дивлячись на роки проживання в Україні, дотримувався проросійської позиції. Під впливом російських пропагандистських ресурсів, насичуючись антиукраїнською агітацією, він розповсюджував на особистій сторінці у соціальній мережі пости, що виправдовували збройну агресію РФ проти України. Крім того, співробітниками СБУ встановлений ще один місцевий мешканець, колишній працівник органів місцевого самоврядування, який публічно заперечував військову агресію РФ та підтримував окупацію українських територій. Він через особистий акаунт в інтернет-просторі поширював інформацію із закликами до громадян України співпрацювати з окупаційною владою та підтримувати політичний курс країни-агресора. Ціна свободи – 10 тисяч доларів. На Дніпропетровщині повідомили про підозру начальнику відділення персоналу штабу військової частини. Про це йдеться у прес-релізі спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері. Слідчі встановили, що військовослужбовець передав старшому слідчому відділу Державного бюро розслідувань гроші за непритягнення його до кримінальної відповідальності. Йому закидали привласнення грошових коштів. Фігуранта затримали під час передачі частини хабара. Зараз готується клопотання до суду про обрання запобіжного заходу. Семеро людей загинуло цього року на воді. Серед них двоє дітей. 45 мешканців області вдалося врятувати. Що стосується дорослих, то майже всі – любителі зимової рибалки. Вони – найбільший головний біль рятувальників в період морозів. І скільки б не попереджували, скільки б не лякали. Навіть ті, хто вже опинявся під кригою, не зраджують своєму хобі. Тож, якщо крига сильніша за вас, ДСНСники радять дотримуватися елементарних правил. Не йдіть самі, перевірте, щоб телефон був заряджений, та попередьте близьких, куди пішли на рибалку. Та завжди майте при собі засоби порятунку, хоча б звичайну мотузку. Але ж нехтування правилами безпеки завжди присутнє, особливо у рибалок, які витрачають купу грошей на ті ж камуфльовані костюми і так далі, на спорядження, але не хочуть трішки потратити грошей на той же ж яскравий жилет, наприклад, жовтого або зеленого кольору, який або ж буде його рибалку здалеку видно, який буде утримувати його на поверхні. Адже вода температурою нижче 10 градусів, людина більше години вже там не протримається. В залежності від фізіологічних особливостей організму, але більше години людина не виживе в такій воді. У Дніпрі зафіксували рекордно низьку кількість неробства. Ще рік тому статус безробітних мали понад 3 тисячі людей. На сьогодні їхня кількість скоротилася більш ніж вдвічі. Востаннє таку позитивну статистику спостерігали ще на початку 2000-х років. Найбільше працевлаштувалися у заклади охорони здоров'я міста – понад 1500. З них 236 – переселенці. Дуже тепло приймають, дуже обігрівають. Взагалі немає ніяких, напевно, і негативних сторін. На роботі теж не важко, тому що одна і та ж сама система – це одна країна, одне законодавство, і, в принципі, це аналогічна робота.
У міськраді Дніпра кажуть, переселенці стали активніше шукати роботу. Якщо не можуть працевлаштуватися за фахом, перенавчаються. Нині затребуваною стає сфера послуг. Компаніям необхідні водії, касири, кухарі та соціальні працівники. Для охочих пройти перекваліфікацію організовують безкоштовні курси. Аби їх пройти, треба подати заявку через електронну пошту work@dniprorada.gov.ua чи в інспекцію з питань праці за адресою місто Дніпро, вулиця Старокозацька, 52. Усі деталі за телефоном 056-720-90-58. Щоб люди мали отримати інформацію якнайшвидше щодо вакантних місць, які є в нашому місті, ми викладали цю інформацію у вільних джерелах, тобто на сайті міської ради, потім отримували анкети, які оформлювали люди, які шукають роботу. І зважаючи на те, що в наших комунальних підприємствах, комунальних закладах міської ради були вакансії, ми накладали, розсилали, працювали з кадровими службами для того, щоб надати можливість тим людям, які приїхали до нашого міста. Понад 2000 дніпрян та переселенців скористались соціальним таксі з початку повномасштабної війни. Послуга безкоштовних перевезень почала працювати у Дніпрі у 2017 році. Тривалість однієї поїздки не має перевищувати 3 годин, а одна людина може безплатно поїхати у своїх справах не більш ніж 4 рази на місяць. В автопарку соціального таксі наразі 6 автомобілів, 4 сучасні мікроавтобуси та 2 автобуси «Еталон». У кожному автомобілі є пандуси та гідравлічні. Хто може користуватися послугами соціального таксі? Це особи з інвалідністю, які мають першу або другу групу з інвалідності з захворюванням опорно-рухового апарату, або першу групу інвалідності з захворюванням органів зору. Особи з інвалідністю, які мають бажання користуватися послугами соціального таксі, звертаються до відділення, надають певний пакет документів. Послуги соціальне таксі надаються особам, які перебувають на обліку у відділенні нашого центру. По пенсійним фондам, лікарням, восени, літка, влітку, це виходить солений лимон. Щодня кожне з 6 авто виконує приблизно 3 замовлення. Аби користуватися соціальним таксі, треба бути зареєстрованим у центрі соцдопомоги. Документи можна подати на електронну пошту, через месенджер або їх можуть принести родичі. У пані Надії хвора донька. Вона пересувається на візку. Соціальним таксі жінки користуються вже не один рік. Тому в лікарню, тому в СОВМС, тому соцдопомогу якусь отримати, чи в друге місто таке, що треба. От ми їдемо зараз коляску відремонтувати. От. Так що ми дуже вдячні і отак от, велике спасибі. У Дніпрі, поки дозволяє погода, латають дороги. Ямковий ремонт зараз триває на 2 автошляхах, де є великий потік транспорту. Працюють за європейською технологією холодного асфальтування. Цей метод використовують, коли температура мінусова або ближча до нуля, а є необхідність відремонтувати пошкоджені ділянки. Таких у Дніпрі достатньо з кількох причин. По-перше, зимою їх завжди більше. А по-друге, до грудня діяла заборона Кабміна. Вона дозволяла витрачати кошти міського бюджету виключно на аварійні роботи. План – це приведення до належного стану головних магістралей міста. Тобто це як і центральні дороги міста, це під'їзні шляхи на житлові масиви, мости, шляхопроводи та інше. Тобто так, як минулому році, ще раз повторюсь, були перепони для виконання робіт, з'явилася досить такий масштабний у нас ремонт. На сьогоднішній рік ми будемо займатися. Ця технологія дозволяє нам зробити швидко і більш-менш якісно цей ремонт, для того, щоб могли проїжджати транспорт і без аварійності. Це якби временний ремонт для того, щоб усе устранити. А вже коли температура підніметься більше 5 градусів, то ми вже будемо виконувати гарячим асфальтобетоном. Кожен міський сміттєвоз оснастили GPS-навігацією. Таке доручення дав, перебуваючи на підприємстві «Екологія Д», директор департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Олег Семенко. Частина машин компанії вже зараз має GPS-навігацію. Тобто в режимі онлайн можна відстежувати рух спецмашин. Водночас підприємству поставили завдання збільшити кількість систем відеоспостереження, щоб вони були на всій штатній техніці. «Екологія Д» обслуговує у Дніпрі 7300 контейнерів.
контейнерів і з початку року вивезла понад 27 тисяч тонн сміття на полігон, як твердих побутових відходів, так і будівельного сміття. Санітарне состояние города мы, несмотря на военные действия, должны поддерживать ежедневно, регулярно на протяжении всего этого времени, чем коллектив экологии ДЭИ занят. В среднем у нас порядка 30 машин каждый день на линии. Сегодня, по-моему, 32, 16 у нас погрузчиков и порядка там 25 или 24 самосвалов. І до новин спорту. 13 нагород здобули дніпряни на чемпіонаті України з дзюдо у Львові. Попри війну, на турнір приїхали команди із 22 регіонів країни. Змагалися спортсмени до 21 року. За результатами збірна Дніпропетровської області посіла друге загальнокомандне місце, поступившись лише Києву. В активі наших дзюдоїстів 4 золоті, 4 срібні та 5 бронзових медалей. Всі спортсмени представляли клуби дзюдо Дніпра. Війна війною, а краса врятує світ. Наш наступний сюжет про те, як вберегти свою шкіру у холодний сезон. Почервоніння, лущення, тріщини – такі проблеми – постійні супутники зими. Вони знайомі і жінкам, і чоловікам. Поради експертів у нашому наступному сюжеті. Мороз, сніг, вітер та приміщення із сухим повітрям – справжнє випробування для Анастасії. На шкірі обличчя дівчини з'являються сухість та висипи. Всі мої намагання були марними, бо засоби, які можна купити в мас-маркеті, вони не можуть виконати завдань, які вони пропонують. Тому все одно шкіра лушиться і червоніє майже там через півгодини після використання. Покращити ситуацію допоміг спеціальний догляд, який дівчина підібрала разом зі своїм лікарем-косметологом. Було призначено очищення молочко, догляд з кремом, маски днівні, ночні, сироватки. Прописано, що з чим, коли комбінувати, в який період використовувати. Очищення, тонізування, зволоження та живлення – це основні етапи догляду за шкірою взимку. До свого щоденного догляду також можна додати сироватку, яка допоможе відновити еластичність шкіри та скоротить появу зморшок. Головне, аби догляд за шкірою був регулярним, наголошують косметологи. В зимний період ми вибираємо більш питательні текстури, починає з очищення. Ми вибираємо ні пенки, ні гелі, а м'яке молочко, яке ухажує за нашою кожею в момент очищення. Ми увлажняємо, питаємо, насичаємо кожу, знімаємо її чувствительність в зимний період. Шлях до молодості, краси та пружної шкіри – масажі. Ця процедура є універсальною. Їх можна робити як у кабінеті косметолога, так і вдома – руками або спеціальними масажерами. І декілька разів на тиждень. Масажі допоможуть покращити кровообіг та зменшити набряки обличчя. Від центру к периферії по направленню к вискам. На шейці по грудинно-ключично-сосцевидній мишці по направленню к ушку. Додати до свого регулярного догляду варто і маски, особливо взимку, бо вони наповнюють та живлять шкіру обличчя і додають блиску. Зробити поживні маски можна і в домашніх умовах. Можна робити маски з авокадо, з яєчним жовтком на ніч. Це буде дуже поживним для шкіри, але не треба застосовувати олії або мінеральні масла, вони будуть тільки зневоднювати шкіру і призводити до розвитку закупорки сальних залоз, що буде призводити до запалень. Чутлива шкіра, купероз та сухість – розповсюджена проблема не тільки у жінок, а й у чоловіків. Тому у доглядовій косметичці обов'язково має бути захисний крем від обвітрювання та сухості. Не торопимося відміняти зимний період, от зараз рано в весну, коли кожа нуждається в уході. І зміна сезону, вона стресово діє на нашу кожу. Плюс недостаток вітаміни, мікроелементи, сонця. Тобто, повинні бути пищові добавки. Хорошо, якщо це вітамінний комплекс для кожи. Колаген, необхідний так для нашої молодості, питьовий. І, звісно ж, не забувати захищати нашу шкіру від впливу сонця. А отже, треба користуватися кремом з SPF. Обов'язково. Він повинен бути цілорічно, але
Рівень захисту різниця. Взимку достатньо 15 СПФ, а в літній період це 50 і вище. Про зволоження та догляд подбали. Наступний крок на шляху гарного та здорового вигляду обличчя – макіяж. У цьогорічних трендах – кремові текстури, ефект Fresh Skin та правильно підібраний тональний крем. Головне, він має підходити вашому типу шкіри, бути насиченим оліями та вітаміном Е, діляться візажисти. Якщо у вас схильна до жирності шкіра, то вам навіть на зимовий період краще всього підійде тональна основа з матуючим ефектом. Вона не буде пересушувати шкіру, але тим самим вона буде абсорбувати жирний блиск, і обличчя буде виглядати здоровим і не жирним, можна так сказати. Для сухої шкіри краще всього зволожуючий тональний крем. Піклуватися про здоров'я вашої шкіри треба із середини. Багато вітамінів у раціоні, декілька літрів води на день допоможуть. Бути здоровими та красивими вам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Юрій Смірнов та Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Далі дивіться прогноз погоди. Пам'ятайте, українці мужні, сильні та непереможні. З нами весь світ.